Вже майже тиждень пройшов з релізу Kingdoms Come Deliverance 2, і крім досвідчених гравців починають з'являтися новачки, які ще не дуже знайомі зі світом та механіками в цій грі. Тому в цьому ролику я постарався зібрати максимум корисної інформації, яка може стати в пригоді для тих, хто тільки починає своє проходження. Ви на каналі Easy Gameplay, з вами я Хемікс, обов'язково ставимо вподобайку під роликом, коментуємо та підписуємось на канал. Саме проходження гри відбувається на твічі у вечірній час майже кожного дня. Почну я, напевне, з найголовнішого та того, що забезпечить вам спокійне та безповторне проходження це збереження гри. Автоматичне збереження відбувається виключно після проходження якихось ключових моментів сюжету або завдань, та після хорошого сну у ліжку, де є текст заснути та зберегтися. Безкоштовно це можна зробити в ліжках, які надаються деякими NPC, такими як млинар або коваль, або можна залишатися в корчмі, заплативши пару грошей. Інколи корчма знаходиться ближче, ніж безкоштовна постіль, тому не жалійте на це копійку. Але найкращим способом зберегтися буде використання чудозілля збережівка. І саме на ньому я й хочу наголосити. Варіть його якомога більше, нехай воно буде мати навіть слабкий ефект, про це трішки далі, але головний факт – гра збережеться і не потрібно буде проходити шлях повторно, особливо якщо ви давно зберігалися останній раз. Випивши зілля перед боєм з розбійниками або половцями, це ваша страховка на той випадок, якщо щось піде не за планом і ви програєте бій. Бойова система в Kingdoms Come Deliverance 2 не така складна, як в першій частині, але набагато цікавіша та реалістичніша. Тут не можна просто натискати кнопку атаки, потрібно читати дії супротивника та правильно відповідати. Можливі напрямки ударів тепер залежать від типу зброї, якою ви користуєтесь. Щоб обійти блок супротивника, змінюйте напрямок атак. Обов'язково відвідайте кота в таборі біженців. На ньому можна буде відточити трішки вміння, звикнути до блокувань та контрударів. А якщо вдасться перемогти вчителя в бою, відкриєте для себе найкращий контрудар, який противник не зможе заблокувати, навіть якщо захоче. Обов'язково в бою користуйтеся фінтами. І заради всього святого не махайте зброєю просто без зупину. Удари і блоки витрачають витривалість, тому важливо правильно розподіляти енергію. На початку гри уникайте прямих сутичок з важкоозброєними ворогами. Виконуйте тренувальні бої для звикання до цієї унікальної бойової системи. Прокачка навичок. Вчимося роблячи. Гра використовує систему, чим більше робиш, тим краще виходить. Особливо це стосується читання книг. Якщо у вас достатньо коштів, не лінуйтеся купувати книги у NPC та читати їх в зручному для цього місці. І рівень якогось вміння підросте, та й персонаж стане розумніший, а це в свою чергу може допомогти у взаємодії з іншими NPC. Зламування замків спочатку це буде дуже складно, але після декількох десятків спроб замки здаватимуться легше. Для більшої практики, знаходячись в поселеннях, можна просто ходити і відмикати будівлі з простими замками, навіть не заходячи всередину, а то раптом охорона вас спіймає, а у вас весь інвентар в червоних ручках. Стрільба з лука. Відсутній приціл, тому потрібно вчитися на практиці. Можна тренуватися на стрільбищах, приймати участь у змаганнях, для початку найпростіших, а вже коли будете більш впевненим, вигравати чималі гроші, обігруючи інших Робін-Гудів. Або тренуйтеся на полюванні, вислідковуєте дичину, це також одна з цікавих особливостей Kingdoms Come Deliverance 2. Основна порада тут – це регулярно практикуйте ключові навички, навіть якщо це здається нудним. Броня та одяг – це не лише захист. Від вибору броні залежить не лише ваш захист, а й враження, яке ви справляєте на оточуючих. Якщо після бою ви бачите, що вся броня в крові, перш ніж йти в поселення, обов'язково приведіть себе в порядок. Тому старайтеся прати одяг в спеціально відведених для цього місцях, носіть з собою мило та вмивайтеся, щоб хоча б обличчя було чистим. Або регулярно навідуйтесь до купалень. Спектр послуг там широкий, самі все зрозумієте. Слідкуйте за тим, що ваш персонаж завжди був в тонусі, виспаний та не голодував. Відпочинок – це також частина гри. Якщо ви довго біжите або б'єтесь, Генрі втомлюється. Це впливає на боєздатність і навіть на діалоги. Після важкого бою обов'язково відпочиньте або випийте зілля для відновлення сил. Їжа в грі грає важливу роль, але система харчування має нюанси. Голод – якщо ви довго не їсте, то починаєте втрачати витривалість. Переїдання – якщо рівень ситості перевищує 100%, ви отримуєте штраф на витривалість. Зіпсована їжа – якщо з'їсти щось зіпсоване, ви отруїтесь і ваші характеристики знизяться.
Ну і готування їжі. М'ясо з трупів або впольованих тварин треба готувати перед вживанням. Алкоголь та отрути, як і коли використовувати. Вживання алкоголю в грі має як позитивні, так і негативні ефекти. Те ж саме стосується отрути, яку можна використовувати проти ворогів. Алкоголь підвищує харизму та допомагає в переговорах, зменшує тремтіння рук, що корисно при стрільбі з луку, трохи знімає біль, що допомагає в бою. Також допомагає розговорити деяких NPC, і вони можуть проговорити якусь цікаву інформацію. Але є і негативні ефекти. Тимчасово знижується координація та витривалість, може призвести до алкоголізму, якщо вживати часто, викликає похмілля, що дає штраф на силу та інші характеристики. Проходячи деякі завдання, ви будете пити навіть не погоджуючись на це. Тому моя порада буде в тому, щоб зварити декілька пляшечок зіль, які допоможуть вам зняти похмілля. А то, стикнувшись з цим вперше, ви будете шкодувати, що у вас немає з собою атоксилу та цитрамону. І головне, не напивайтеся до чортиків, а то будете з собаками спілкуватися. Та й негативні ефекти будуть дуже відчутними. Існує декілька способів отруїти противника: додати отруту в їжу або напоїти ворога, використовувати отруєні стріли, вони ефективні проти важкоозброєних супротивників, ті будуть повільно втрачати здоров'я, поки ви їх добиваєте. Або можна просто намастити меч або кинджал отрутою, це ніхто не забороняв робити. Інколи потрібно використовувати отруту в завданнях для досягнення певних цілей, а інколи противники проти вас самих використовують отруту, тому заздалегідь мати якусь протиотруту у себе в сумці також не завадить. Кінь – ваш головний транспорт. В світі Kingdom Come Deliverance 2 великі відстані, тому кінь – незамінний компаньйон. Якщо на карті ви бачите, що відстань не така вже й велика, пройдуся пішки, повірте. Це вам тільки здається. Краще завжди потратити пару секунд на те, щоб сісти вверх і доскакати в один момент, ніж декілька разів сповільнюватися, бо Генрі вже починає задихатися. Лишні речі можна складати в сідельні сумки. Якщо ви перевантажені, покладіть важке спорядження коню. Також можна перекидати на коня крадені речі, але це не панацея. Якщо ви будете зі своїм конем проходити повз охорону, вони захочуть вас обшукати, да-да, таке також може траплятися, то можуть і коня також перевірити. Будьте до цього готові. Деякі коні кращі для бою, майже не лякаються ворогів, а деякі для швидкої втечі. Вибирайте відповідно до свого стилю гри. Алхімія. Ось ми й дійшли і до зілля варіння. Генрі може варити зілля в алхімічних лабораторіях, що дає великі переваги. Уважно читайте рецепти, без них зілля не будуть виходити взагалі. Не порушуйте послідовність додавання інгредієнтів та звертайте увагу на коментарі Генрі після зілля варіння. Вони можуть привести вас до ідеального балансу та отримання сильних еліксирів. Загалом, чим більше будете варити, тим краще буде виходити. Можна зробити слабке зілля, звичайне та сильне. Від кожного з цих варіантів можуть змінюватися додаткові ефекти. Для прикладу на збережівці. Слабке зілля просто зберігає нашу гру. Звичайне, вже за короткий час відновлює нам 10 пунктів здоров'я та ще й характеристики трішки додає. Погодьтеся, цей мінімум вже може бути досить корисним. У всіх інших еліксирів також є свої бонуси, ось деякі з них. Загалом у KCD 2 є багато різноманітних рецептів, варіть побільше і з запасом. Вони не пропадають, а коли яке знадобиться, не можна вгадати. Уникайте конфліктів із охоронцями в Kingdom Come Deliverance 2. Закон тут діє дуже суворо. І якщо ви зробите щось підозріле, місцеві охоронці негайно звернуть на вас увагу. Конфлікти з ними можуть привести вас до штрафів, ув'язнень або навіть смертельного бою. Щоб зберегти хорошу репутацію та уникнути проблем, важливо знати, що дратує стражників і як цього уникнути. Охоронці регулярно патрулюють міста та реагують на будь-які злочини. Якщо ви порушите закон, вони можуть зупинити вас і вимагати пояснень. Головні причини, через які охорона може вас заарештувати: крадіжка, якщо вас зловлять на місці злочину, вторгнення в приватну власність, якщо заходите в чужий будинок, напад на NPC, бійка навіть без зброї рахується як злочин, вбивство, якщо вас бачили, вартість штрафу буде величезною, кривавий або брудний одяг, якщо ви билися або різали когось, контрабандні речі, якщо носите вкрадені предмети, браконьєрство, продаж сирого м'яса видає вас. А втеча під час перевірки взагалі викличе гнів охоронців, і вони можуть бути дуже напористими в переслідуванні. Якщо стражник вас помітив, не тікайте одразу, спробуйте поговорити та домовитися. Але якщо вже не вийде вирішити проблему діалогом, можете готувати завантаження, тому що бійка з охороною, особливо на початку гри, рівноцінне смерті.
Трішки скажу про завдання та квести. У Kingdoms Come Deliverance 2 досить круто поставлені сюжетні завдання. Завжди можна виконати одним, двома, а то й трьома варіантами, тому не слід зациклюватися на одному шляху. Вмикайте фантазію. Ну а якщо заходите в глухий кут, спілкуйтеся з NPC, вони тут напрочуд розумні, інколи можуть дати непогану пораду. Або заходьте до мене на канал, де я буду з часом виставляти проходження по всіх цікавих завданнях з основного сюжету та із додаткових також. Загалом тут можна експериментувати. Не бійтеся досліджувати світ Kingdoms Come Deliverance 2, сходьте зі стежок та заходьте в ліси, там можна знайти багато чого цікавого, та шукайте скарби по картах, які купуються у торговців або знаходяться у відкритому світі. В цих місцях однозначно буде щось виняткове. На цьому у мене все. Не забувайте поставити вподобайку та підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. Та якщо маєте ще якісь поради, залишайте їх в коментарях. Мені буде цікаво, що я пропустив, а глядачам додаткова інформація. Насолоджуйтеся грою. Quick!